Вітаю вас. Сьогодні у програмі «Цікаві люди» поговоримо із коломияниним, фізиком, правником, а також письменником Богданом Волошинським. Пан Богдан видав вже третю книжку про відомих людей нашого краю. І, власне, що це за книжка? Про творчість пана Богдана, про його життєвий шлях ми зараз і поговоримо. Тож, пане Богдане, доброго дня. Вітаю вас. Сьогодні ми з вами спілкуємося в цій прекрасній залі Коломийського музею історії нашого міста, власне, біля експозиції, присвяченій театру, і біля речей, які ви подарували Коломийському музеєві. І, власне, про книжку, про ці речі, які є пов'язані з родиною, про яку ви писали. Хочу вас розпитати. Найперше, як людину, яка пов'язала спочатку своє життя з фізикою, з радіоелектронікою, потім з державною службою, також з правознавством, потягнуло на літературу, на письменство? Ну, треба відзначити, що я ще в школі дуже цікавився проблемами історії, зокрема рідної історії, історії України. Навіть у нашій школі тоді міська дитяча бібліотека робила таке дослідження і час від часу оприлюднювала в школі, для кожного класу робили таку виборку, хто з учнів найбільше якої літератури прочитав. Ну, відповідно, там за галузями наук, географія, історія, там технічні всілякі справи, то коли назвали моє прізвище, в мене була пальма першості з книжками історичної тематики. Мені просто це подобалося. І улюблена дотепер яка? Так, до сих пір люблю займатися історією, але тоді мені просто було цікаво щось таке довідуватися, а зараз мені вже цікаво бути дослідником. Тобто самому вивчати. Вникати. Не просто читати з якихось джерел, а вже самому досліджувати на основі першоджерел. Тобто працювати в архівах, в музеях, з приватними колекціями, в середовищі колекціонерів, краєзнавців. Ну, це така поважна справді. Тобто любов до історії десь спонукала до письменства, так розумію. Перші дві книжки вийшли друку в минулому році, ось вони переді мною. Це Коломийська бібліотека, так, випуск 32 і 37, теж про вашого дідуся і про Яків Білоскурський. Це також далекий родич. Ага, зрозуміло. Тобто вам пощастило з родичами, так скажу. Власне, родина Біберовичі. Оце презентація, яка відбулася зовсім недавно. Гарне таке солідне видання про цікаву театральну родину, яка пов'язана з Коломиєю, але не є родом з Коломиї. Так? Тобто, так, чому вони? Чому вони? Ну, якщо сказати все і відверто, то це теж дуже-дуже далека родина. Дочка обох артистів Біберовичів, Наталія Біберовичівна, як тоді казали, вийшла заміж за рідного брата моєї бабусі за маминою лінією. Тобто вам, це, не досліджуючи родинне дерево, знайшли ці коріння. Це не кровний зв'язок, але це якась така побічна там далека гілка. Просто сталося так, що коли вже померли обоє Біберовичів, Іван і Іванна, коли їхні сини виїхали за кордон і вже не приїжджали більше в Галичину, коли залишилася тільки дочка, яка поховала Іванну Біберович, тоді весь той архів, все, що було нагромаджено протягом величезного артистичного життя, спочатку у професійному, а потім в аматорському театрі, обох артистів Біберовичів, воно опинилося у приватному архіві родини Курп'яків. Олександр Курп'як – це радник Коломийського окружного суду, високопоставлений чиновник, який на той час вже вийшов на пенсію. Його дружина, яка була за освітою учителькою, але вже коли він працював у суді, то вона не працювала. Відповідно, на старші роки вони після смерті обох Біберовичів все це упорядкували і зберігали в себе. Але в 1940 році вони змушені були втікати від репресій більшовиків.
і втікали так дуже швидко, і вони з собою могли взяти хіба якусь дуже невеличку обмежену кількість найнеобхідніших речей. Це явно була не колекція. Так. Тому весь цей архів вони занесли до моєї бабусі, маминої мами, яка все це заховала. Ну і так сталося, що наш будинок двічі хотіли в нас відібрати. Перший раз есесівці, коли районували місто, і це мала бути дільниця виключно фріксдойчі. Нас хотіли прямо викинути на вулицю з будинку, ну але в силу певних збігів обставин цього не відбулося. Потім, коли другий раз Червона армія прийшла на терени Галичини і вступила до Коломиї, так само наш будинок приглянувся для якихось військових потреб і нас так само хотіли з будинку виселити. Але теж через збіг певних обставин цього не відбулося. І сталося так, що наш будинок хоча б був пограбований, понищений, але бабуся встигла оцей архів дуже далеко і надійно заховати. Тобто вже сам Бог велів, щоб з цим архівом розібратися і щось з тим зробити, очевидно, якось опублікувати. Так. І потім, коли вже я займався різноманітним краєзнавством, я просто показав професорові Юрію Ясіновському цей архів і попросив його фахової консультації, чи знайшовся би хтось, хто фахово би цим зайнявся. Професор Ясіновський, добрий наш сусід і приятель нашої родини, він дав таку цікаву пораду. Пане Богдане, а воно би і вам цікаво було це опрацювати і зайнятися? Ну, зрозуміло, що книжка написана як науково-популярне видання, як історико-краєзнавче видання. Вона не є наукова. В ній дуже багато є мистецтвознавчої тематики і дуже багато спеціальних таких історичних фактів висвітлено. На вашу думку, кому вона була б цікавою? Будь-кому, хто цікавиться історією нашого краю чи яким любителям театру? Думаю, що вона широкого читача мала би мати. Вона написана достатньо популярно і зрозуміло. Насамперед, вона би була цікава тим, хто цікавиться видатними коломиянами. Я вважаю, що обоє Біберовичів, і Іван, і Іванна, це знакові постаті, причому масштабу не коломийського, не місцевого і не регіонального, тобто галицького, а всеукраїнського. Це особи, про яких написано кілька енциклопедичних статей. Так. Тобто це відомі справді люди. Науковці знають багато про них і фактично вони є не уродженцями Коломиї, але Коломия у їхньому житті дуже багато значила. І вони поховані в Коломиї на давньому цвинтарі монастирок. Тільки їхньої популярності, скажімо так, творчої кар'єри прийшовся не на коломийські роки, так? Ні, не на коломийські. До Коломиї вони приїхали вже у 1893 році, коли вони повністю залишили професійну сцену. Про це в книжці розказується, з чим це було пов'язано. Для Івана Біберовича воно було так десь, може, менш болісним, бо він вже остаточно вирішив зайнятися іншою справою. А от для Івани Біберовича, який ледве минуло 30, розумієте, відійти на в зеніті слави драматичній артистці, примадонні театру і зайнятися домашніми справами і вихованням дітей, ну і проживати в порівняно невеликому місті, були можливості реалізації тільки на аматорській сцені. А для що змусило, було... я перепрошую, що змусило покинути сцену в розквіті сил фактично? Це була дуже складна така історія, навіть фактично інтрига. Той, хто знає взагалі історії театрального мистецтва, той знає, що сцена – це загальна сторона, яку бачить глядач. А за лаштунками творяться дуже складні процеси творення цього артистичного продукту, які завжди є дуже конфліктні, які творяться у високій мистецькій конкуренції. На то все накладаються різноманітні інтриги, психологічні там всілякі особливості, тому це дуже непросто. Відповідно, така ситуація склалася і Іванна Біберович, яка після відходу свого чоловіка з керівництва театру, бо він був директором і він припинив свій контракт, вона ще підписала контракт на 1893 рік. До речі, він укладений якраз в Коломиї був, але працювати вона реально не змогла. Тобто їй просто не дали?
Так, про це є в цій книжці також? Так, так, про цікаво це все дізнатися, розказано. Що це була за інтрига, насправді. Так, але розумієте, книжка не суто про артистів. Книжка взагалі це фактично портрет родини, причому відомої родини, на фоні буремної епохи. На тлі тих всіх суперечливих подій останньої чверті 19 століття і першої третини 20-го Якою століття. Тут постає наша Коломея? Коломея тут фактично виступає таким тлом і таким середовищем, де дуже багато чого було або започатковано, або було досягнуто. Були ініціативи, які почалися в Коломиї, але пішли далі. Так, а були речі, які реалізувалися саме в Коломиї. От феномен коломийського аматорського театру, причому переламної епохи кінця 19-20 століття, тут охоплений. І коли ми поглянемо на вітрину, яка знаходиться за нами, там є бронзова ваза, подарована в 1902 році Іванні Біберович від першого літературного драматичного товариства імені Григорія Квітки Основ'яненка в Коломиї. Ця річ, яка сьогодні є власністю музею, це неповторний такий театральний трофей. Ну, це дзеркало теж є біля нас, теж її річ, я так пам'ятаю. Так, це її особисте дзеркало, причому цікаво, що це є творінням наших місцевих Гуцульське, майстрів. Це видно, так. Так, тут навіть коли відсунемо шухлядку, давайте ми так, як кажуть, там ще якісь всі секрети речі для макіяжу, покажемо. Переписки могли бути. Тут написано «Гуцульська спілка в Коломиї, різьбяр Луговяк Іван». О, цікаво. Так. Ну, про різьбярську спілку в Коломиї відомо багатько, це така цікава також ініціатива. От єдиний я достеменно не вивчив, хто був тим меценатом, який подарував оце дзеркало. Ну, нібито родинні перекази кажуть, що подарувала її якась група впливових громадських діячів міста Коломиї. 75-літній ювілярці Іванні Біберович в 1937 році. Ну і в той же рік, влітку, також відомий художник Ярослав Лукавецький, чия діяльність значно пов'язана з Покуттям. Він уродженець Снятина, але досить довго мешкав в Коломиї і відкрив тут першу художню дитячу школу. То влітку Ярослав Лукавецький намалював портрет Іванни Біберович, і вона спирається на оце саме на це дзеркало. Так. Тобто, я так розумію, що фрагмент... пані Іванна мала багато коломийських шанувальників. Очевидно, так. Як довго коломийські глядачі могли бачити її на сцені, ну, хоча б в аматорському театрі? Вона припинила виступати десь орієнтовно 1903-1904 роки. Тоді, коли вона грала чільні ролі, причому в кількох аматорських театрах. В Коломиї було кілька театрів? Так. А в Коломиї зараз є кілька аматорських театрів. Ну, так, зрештою, тому, так. Тому і традиція довга в Коломиї. Цікаво, що, по-перше, тоді була принципово інша ситуація у конкуренції жанрів мистецтва. Тоді ще не було кінематографу як поширеного масового розважального закладу. Так? Телевізора також так. Не говоримо про, не говоримо про телебачення, все наступне. Тобто у середовищі містян театр це було найулюбленіше, найбільш таке атракційне мистецтво. Ну, так, оскільки коломийська громада була поліетнічна, то відповідно кожна етнічна громада мала свої театри. Поляки мали свої театри, євреї мали свої. Про німців не чув, чи мали вони свої якісь аматорські групки. Ну, хіба в них також були народні доми, може десь при школах були якісь гуртки. О, і в українців було кілька аматорських гуртків. А де грали вони? Де, на яких сценах? Грали на різних сценах, бо в той час вже було кілька глядних зал. Але в Коломиї до воєнного часу була одна єдина глядна зала, яка мала механізм сцени, яка була спеціально спроєктована і збудована одразу після спектаклів. Це колишній зал щодничої каси, так тоді називали, пізніше гарнізонний будинок офіцерів, пізніше народний дім. Так? Народний, палац культури, народний дім. Тобто на його сцені називається. Грала Іванна Біберович? Так, так. На цій сцені вона грала, тому що її чоловік працював
службовцем щодничої каси. Він добре розумівся на фінансах, бо фактично він був директором театру з адміністративних і фінансових питань. Тобто, називається менеджер такий, так? Так, менеджер. Фінанс. Він хотів після того, як залишив театр, працювати у страховому бізнесі, але в нього не вийшло. Він закінчив спеціальні курси публічних фінансів і хотів працювати бухгалтером владних органів. Але це, ну, в силу певних обставин також не вдалося. І в результаті він знайшов місце у Ощадній касі в Коломиї. А в той час, знову ж таки, Ощадна каса – це був особливий заклад. Тому це була, по-перше, заможна установа, яка мала великий капітал. І в тому числі значною частинкою капіталу, який міг бути заставлений, було саме приміщення. Тому приміщення збудували розкішним, дорогим, бо це була властиво велика частка капіталу самої Ощадної каси. І тут же збудували глядну залу, яка мала механізм сцени і одразу дві гримерні мала. Розумієте? Тому іншої такої сцени в Коломиї не було. А які ще актори такого рівня, як Іван Бібрович, грали на цій сцені? Ну, треба насамперед згадати Миколу Садовського, так, який приїхав в Галичину, який протягом 905-906 років він очолював театр Руської бесіди. Той театр, в якому грали Бібрович. Просто він підписав річний контракт на дирекцію. І очікувалося, що мала приїхати до Коломиї Марія Заньковецька. Вона приїхала, але вже тоді, коли театр з Коломиї переїхав гастролювати в Станиславів. Ми з Миколою Савчуком зробили спільне дослідження, тому що ходила маса легенд, чи грала Заньковецька в Коломиї. Не грала. Взагалі на території всієї Івано-Франківської області є одне єдине місце – це сцена теперішньої обласної філармонії, а колишнього, так, колишнього міського театру Станиславова. Саме там так, відбувся її виступ? Один єдиний, причому. Один єдиний в ролі наймички вона вийшла на сцену. Ну, взагалі, театральне життя, воно ж неймовірно цікаве, як ви кажете, сповнене інтриги, і люди там непересічні, безумовно, працювали, тому не дивуюсь, що вас ця тема зацікавила. Ну, але, звичайно, от маючи таке коріння, таких родичів, ну, це певною мірою зобов'язує. Як вам от з цим, що все-таки ну, в вашій родині відомі правники, а тепер ще є відомі актори? Ну, треба сказати, що у мене, крім того, батько працював у Коломийському професійному театрі в 50-х роках. А. Від 44-го до середини 50-х років мій батько теж грав на духових інструментах в оркестрі театру. Театр мав чималий симфонічний оркестр. Відповідно, батько грав на кларнеті і на саксофоні. Ти сказала, що тепер це просто розкіш. Так, тепер це просто розкіш. О, а тоді… Це було нормально, так, виявляється? Тоді було нормально. І він, крім того, що виконував ну, музику, то крім того, треба було імітувати певні звуки. Ви знаєте, що кларнет чудово надається для імітації різних звуків. Наприклад, крику півня, там щось таке, ну то батько ще озвучував ті… Якби треба було на щось окремі спектаклі. А крім того, він був першим власником саксофона, який для Коломиї це було щось унікальне. Ну, це джазовий інструмент. Перший коломийський джаз – це за участю мого батька Івана Волошинського. Тобто мистецтво все-таки було з дитинства так, в домі, так? Так, середовище було саме таке. Ну, до чого тут фізика, я не зрозуміла. Ну, як так? Справа в тому, що я справді глибоко цікавився історією, але для мене історія ділилася на дві частини. Офіційна, яку викладали в школі, і та, яку можна було публічно обговорювати. І та історія, яку оповідали мені батьки і бабуся, але з єдиною умовою, нікому що за межами дверей нашої хати я нікому цю історію розказувати не буду. Тобто я вже знав про січових стрільців, знав дещо про опір ОУН-УПА, знав багатько імен коломийських, але які не можна було навіть згадувати десь поза. То було дві історії нашими. Фактично, і ця, що прихована, була куди цікавішою. Так, і коли вже прийшло до вибору, я зрозумів, що я просто не витримаю отакого вивчення історії. Та, яка офіційно і яка, ну, іде… Як дві бухгалтерії. Так, і ота підпільна, яку доведеться постійно маскувати, яка під забороною і під ризиком отримати значні неприємності. Тому вирішили просто… Так, тому я подався на фізичний факультет. Там все чітко. Так. Я взагалі наперед в політехнічний хотів поступати, але потім в останній момент якось
вибрав фізичний, а крім того, вибрав таку рідкісну спеціальність радіофізика і електроніка. Ну, слухайте, то тепер так. Можна би було, ну, добра професія, як на мене. Так, чудова. Ну, на той час вона готувалася в основному для оборонної галузі. І фактично я мав отримати направлення в один з науково-дослідних оборонних інститутів міста Львова. А з того, що ви потрапили на Сільмаш? Так, але я не пройшов спецперевірки. Щось у біографії моїх родичів, ну, я здогадувався, що, але достеменно так і не довідався тоді. Коли мої анкети обробляли, в результаті мені відмовили у місці працевлаштування, і всі мої документи були повернуті назад в деканат. В той час це було нормально, як на так, мене. Так, такі це речі не були рідкістю, особливо у Львові. Це було типово, коли хтось з випускників претендував на якусь певну сферу, але після певної перевірки йому просто казали, що вам далі от якогось такого середовища не просунутися. Ну, чи родина Біберовичу, повернемось до них, от в період совітів, чи не зазнали вони репресій? Оце, адже в Коломиї теж пройшли, скажімо так, наші в лапках визволителі того справа часу. Справа в тому, що з Біберовичів нікого не залишилося. А, на той період вони іммігрували вже, так? Дочка з чоловіком і сином, останні з Біберовичів, які ще були в Коломиї, вони втікли у 1940 році в обозі німців-переселенців. Ну, колоністів, ті, які проживали в Маріагільфі, Багінсбергу, в Славцях, отут довкола Коломиї, вони всі виїжджали в рейх. А оскільки родинний будинок Курпяків, він був на самій межі Багінсбергу, і знаючи, що йому загрожують репресії, він просто домовився з сусідами, що ті його взяли в обоз і вивезли. А то не перевіряли документи, можна було просто поїхати? Так? Ну, я не знаю достеменно, як це робилося. Факт того, що вдався цей виїзд, вони виїхали в Австрію, потім перебралися в Канаду. Ну і обидва сини, вони проживали за межами Галичини. Старший помер у Відні у 1948 році, а молодший переїхав до Канади, там помер і там вже поховали. Тобто нащадків Івана Біберовича і Івана Біберовича немає? Тільки в Америці є від молодшого сина Володислава. Але я не зміг встановити з ними контакти. Тобто... Я відслідкував приблизно, де то їхнє середовище було. Ну, але там були шлюби з англосаксонцями, і, ну, я думаю, що український світ для них вже потім, ну, відійшов десь на другий план. Тобто в того періоду, коли вони виїхали, ніхто більше не повертався? Ні. І, ну, а що стало з будинком? Будинок той, в якому померла Іванна Біберович, його націоналізували, перетворили у багатоквартирний і заселили там різними людьми. Як і робилося в той час радянської влади. Так. Тому його разом з усім домашнім вжитком просто націоналізували. Єдине, що от архів і кілька те, пам'яток. Що вдалося вашій. Ну, просто дочка і зять Біберовичів розуміли, яким скарбом вони володіють. В них було адекватне сприйняття дійсності. Рятували не, ну, грамофон там чи якісь родинні скарби. Рятували пам'ять. То фактично завдяки їм ми маємо сьогодні ці світлини, так, які є надруковані в цій так, книзі. Та, так, вони стали основою першого дослідження. Ну, зрозуміло, що в мене було дуже багато поважних консультантів. Я звертався до відомих театрознавців, до істориків, до політологів. Вони всі згадані, я всім їм там подякував. І перед цією книжкою було ряд журнальних статей. Тобто книжка написана не як суцільна така неперервна оповідь. Вона написана як окремі нариси в трьох частинах. Перша – батьки, це артисти Біберович. Друга – сини, які були діячами ЗУНР, учасниками визвольних змагань епохи Західноукраїнської Народної Республіки. І третя частина – спадок. Тобто, що залишилося, зокрема, в Коломиї. Оце є дослідження того, що залишилося, ну, але збагачене різноманітними джерелами. Архівними, музейними, колекціями. Інтернет тепер допомагає дуже. Попри постійну роботу, скільки часу забрало от праця над цією книгою? Адже це ж не зранку до вечора сів собі і пишеш, так? Безумовно. Ну, як сказати, я зайнявся цими дослідженнями в період перебудови. Тоді відкрилися рамки гласності. Тобто це не є справа останніх років? Ні, ні. Воно, як сказати, воно тоді започаткувалося, але потім я, ну, проживав вже в різних містах, займався різною діяльністю і
Був тривалий час, коли я цим не займався. Фактично повернув мене до цих досліджень, силоміць, можна сказати, наш франкознавець, лауреат Шевченківської премії в галузі літератури Роман Горак. Він автор передмови до книжки, і він заставив мене повернутися до цього. І коли я щось там підготував для нього, для публікації у віснику музею Франка, де він на той час був директором, то він вже навіть без мого погодження зразу цю статтю запропонував у театрознавчий журнал «Просценіум», який виходить у Львівському університеті. Для мене це було, такою несподіванкою, бо я нікуди себе не хотів пропонувати. Але там театрознавці зацікавилися, що це за автор, і почали просто від мене вимагати, щоб я писав ще. Відповідно, я став постійним дописувачем театрознавчого журналу «Просценіум», і журнал «Дзвін» опублікував так само кілька різних моїх. То театр затягнув вас, можна так сказати, з іншого боку, але… Так, я займаюся краєзнавством таким різноплановим. Але в цій книжці дуже багато про театр і дуже багато про Коломиї. Взагалі, Коломия, ми ж завжди вважаємо, що це центр нашого Всесвіту, так? І такий культурний центр Безумовно. Галичини. І як би не хотів Станіславів чи Франківськ, в першості йому поки що тяжко в нас відняти. Взагалі, є кілька моделей побудови Всесвіту. Колись перша це була геоцентрична, тобто сонце довкола планети Земля обертається. Так. Друга була геліоцентрична. Коло Сонця і навколо нього планети, в тому числі Земля, обертаються. А третя, найбільш атракційна, це є коломієцентрична модель побудови Всесвіту, тобто все обертається довкола Коломиї. Більшість коломиян з цією моделлю живуть, я так думаю. Як земна куля, так і весь Всесвіт решту. Мені здається, що про Коломию її людей ще багато книжок можна писати. Чи є якісь постаті, які вас цікавлять зараз, де біографіями і життям, яких ви працюєте? Зараз у співавторстві з Мирославою Кочержук ми пишемо книжку про відомого коломийця Ореста Кузьму. Також, я вважаю, знакову постать на теренах Коломиї і Галичини. Та й України в цілому, видатного есперантиста, видатного педагога, людини величезного світу зацікавлень, людини, обдарованої дуже багатьма талантами, на жаль, репресованої, на жаль, з підламаними крилами, яка не змогла зробити все, що могла і хотіла. Але якраз підходить 130-річчя від дня народження Ореста Кузьми, і з'явилися ініціатори, які нас з пані Мирославою до цієї теми наблизили, бо це зовсім не родина, ні моя, ні пані Мирослави. Ми рішили, що вартує це зробити. Книжка буквально вже здана у видавництво. Це не тільки початок роботи, це скоро вже може бути презентація. Так, влітку буде презентація. Очевидно, в серпні буде презентація книжки про Ореста Кузьму. Поки що умовна назва книжки – «Українська зірка коломийського есперантиста». Емблемою есперанто була зірка. Але у Кузьми була своя зірка. Не просто есперанська якась така, наднаціональна, в нього була своя українська зірка. Очевидно, ми почекаємо і прийдемо до вас на презентацію нової книги. Я щаслива з того, що тепер моя колекція книжок про Коломию, про коломиян поповнила ще трьома виданнями пана Богдана Волошинського. І з задоволенням прочитаю. І теж буду трішки більше знати про родину Біберовичів. І нашим глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з коломиянином, тепер можна казати, краєзнавцем, письменником, так? Богданом Волошинським. Я член Національної спілки краєзнавців України. Поговорили про останнє видання, це книжку «Родина Біберовичів». Я думаю, її навіть десь можна знайти і прочитати, правда? Можна. В книжкових виданнях, в магазинах, наприклад? Ні, не пропонував. В мене вона є, якщо що. Тож я вам дякую щиро, і ви дивились програму «Цікаві люди».